Бомбейська кішка – справжня пантера в мініатюрі. Витончена, граціозна, таємнича. У бомбейської кішки характер, незважаючи на свій хижий вигляд, досить поступливий. Тому вона спокійно може співіснувати не лише з іншою кішкою, а навіть з собакою. Розкішна чорна бомбейська кицька зазвичай постійно відпочиває поблизу господаря. Зовні такі кицьки виглядають незалежними і гордими. Хоча насправді вони не можуть жити поза домом, бо люблять тепло і безпеку. Домашні улюбленці проявляють поблажливість до всіх членів родини, але її господарем, навіть повелителем, стане тільки один чоловік.